поки ми разом, поки ми об'єднані, ми не переможні. І ці дії, які сьогодні робить режим, він показує тільки свою слабкість. Насправді сьогодні у Верховній Раді відбулися неординарні події. І той фінансовий документ, який прийнятий, це не є державний бюджет України. Це є документ, який спрямований на розкрадання бюджету. Це документ для олігархів, для сім'ї Януковича. Він нічого не має спільного з державним бюджетом, який повинен бути спрямований на розвиток освіти, охорони здоров'я, медицини.